Хотів сказати дві речі. Перше, українське сільське господарство з радянських часів трансформувалося надзвичайно. Це єдина економічна історія успіху України. В 91-му році ми не входили в жоден рейтинг. На сьогоднішній день ми номер один по зернових, ми входимо по багатьох показниках використання нашої землі в топ-5, в топ-10 країн в світі. Ми є глобальним гравцем на ринку сільського господарства. По-друге, питання, те, що Олексій розповідав, мораторій якраз таки і дав можливість появитися з цим агрохолдингом. Тому всі, хто проти ринку землі, вони грають на мільярдерів, вони грають на агрохолдинги. Кирил, в мене нормальна температура, на відміну від вас. І третє, останнє, ЗМІ, відміна мораторію дає можливість, власне, малим і середнім фермерам, яких є достатньо грошей, робити, займатися інтенсивним сільським господарством. Не ЗМІ, займатися садами, вирощування овочів, те, що дає справжню копійку. Так що, насправді, ті, хто захищають мораторій, захищають консолідацію земель і збагачення лише багатих. Тому це всупереч Євроадмінтерпретації.